Майже рік, як в Україні запустили сервіс прокату самокатів. Українцям не одразу вдалося звикнути до такого європейського ноу-хау. Дехто навіть примудрився влаштувати бізнес, здаючи цей транспорт на металобрухт. Однак сьогодні про тих, хто все ж використав сервіс за призначенням. Встав на самокат, потрапив до лікарні. Після масової появи самокатів на дорогах різних міст країни, люди зіткнулися з різними проблемами. На першому місці – травмонебезпека. І якби травми були тільки через необережність? Саме через несправні засоби пересування люди ламають ноги, отримують синці і розбивають носи. Але тепер вона і близько до нього не хоче підходити. Садна, гематоми, синці, стеснене обличчя, гематома правої руки, яка. Аліса взяла у користування самокат. Я вирішила потім красиво з'їхати по парковій зоні. Перед поїздкою вона перевірила справність транспортного засобу і не виявила суттєвих недоліків. Я трішки пригальмувала, гальмо працювало, все було окей. Але все пішло не за планом. Я починаю гальмувати. І я розумію, що гальмо не працює взагалі. Щоб не вилетіти на швидкості на проїжджу частину, Алісі довелося зістрибнути з транспортного засобу. З величезній швидкості лечу просто згори, я кричу якимось людям, щоб вони мені допомогли. Дівчина падає головою об асфальт. У мене все обличчя в крові, до мене одразу підбігли люди, які гуляли. Після того, як вона повідомила про аварію, не отримала жодної відповіді. Алісу на швидкі відвезли в лікарню. Там вона продовжила спілкування зі службою підтримки. І отримала такий відгук, що типу нам дуже прикро, що ви впали. Чи влаштують вас два промокоди на таксі на 100 гривень? І тільки після компанія сказала травмованій дівчині, що можна зв'язатися з страховою. У страховій пообіцяли відшкодування на ліки. Лікарі не здивувалися, що дівчина попала в аварію саме на самокаті. Вони мені казали, все, можете не продовжувати. В нас щодня мінімум 3-4 людини, які потрапили в аварії на електросамокатах. З моїми травмами мені, в принципі, пощастило. І така ситуація по всій країні. У центрі Львова біля оперного театру 10 травня хлопець на самокаті на швидкості влетів у натовп. В Одесі на трасі здоров'я зіткнулися чоловіки на електросамокатах. У одного – важка черепно-мозкова травма. Тепер хлопцю доведеться ходити з пластиною в голові. Навесні в центрі столиці між водієм самоката та журналістом Романом Вінтонєвим, більш відомим як Майкл Щур, сталася бійка. Романа побили та розпилили в очі газовий балончик. А все через те, що чоловіки не поділили тротуар. Окрім травмування, поширеною проблемою є крадіжки. Ледь не щодня поліція ловить українців, які дуже люблять все, що погано лежить. Ось цей чолов'яга з Києва запаркував самокат собі на балкон. А цей газда з Львівської області після екскурсії у Львові затягнув самокат в електричку і повіз до себе на село. Крадені самокати знаходяться швидко, адже в кожний з них вмонтовано GPS-трекер. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.